У Рівному ще у далекому 44-му здати кров можна було на вулиці Словацького. Тоді до резервів надходило лише 100 літрів, а зберігали рідину без холодильника. Тобто були погріб з людником і ось так зберігалися. На жаль, тоді ще не було холодильників. Тепер нові технології правлять медициною. У Рівненській станції переливання крові життєво необхідні компоненти відбирають і зберігають за модернізованими методами. Допомагає цьому світова спільнота. Зокрема, американці вже давно включили заклад до програми по впровадженню так званого автоматичного плазмоферезу. Система якості починається від умов заготівлі і закінчується умовами зберігання. Сюди все входить. І входять вимоги як до персоналу, так до приміщення, до обладнання, також до тої пластикової тари, з якою ми працюємо, до умов зберігання. От через що ми кажемо, що у нас зараз є достатньо холодильників. Можу навіть похвалитися, що буквально останнім часом ми оснастили нашу експедицію, це відділ, який цілодобово працює, який, власне, і є основним відділом, який забезпечує вночі в день нашою готовою продукцією. То там якраз от на даний час, буквально з вчорашнього дня, почали працювати нові холодильники. Донорська культура – це сфера, якій теж потрібно приділяти чималу увагу в нашій державі. Медики констатують, що з кожним роком все більше молодих людей починає усвідомлювати важливу потребу у здачі крові. Культура донорів, звичайно, змінюється, більше цікавляться. У нас є сайт, який доступний на Фейсбуку «Рекрутер донорства», де ми говоримо, які потрібні групи, як харчуватися донорів. У нас збільшується кількість молодих донорів. Олександр – донор зі стажем, свою кров віддає регулярно, бо усвідомлює значимість цього і радить іншим здоровим людям спробувати себе у ролі таких благодійників. Це не є так не страшно, нічого такого тут немає. А так, це якби це вже проблеми держави, щоб забезпечити обладнанням, щоб, щоб могли це взяти, і не просто, наскільки я знаю, що багато переводиться і викидається в кінцевому результаті, тому що все з крові фактично роблять препарати певні там, знову ж таки, для, наскільки мені відомо, ті, хто має гемофілію, там інші якісь там захворювання, для них так само це так само з крові виробляється. Щоб якось налажувалося виробництво, і щоб могли людям допомагати. Так вже півроку, як Кабмін вивчає проєкт розпорядження про реорганізацію служби крові. Він передбачає формування єдиної національної структури для впровадження в Україні кращих міжнародних стандартів і практик. Для цього, за словами експертів, потрібно не лише створити стратегію централізованого управління, а й збільшити фінансування установ та контроль за ефективним використанням усіх донорських зусиль. Ірина Лаговська, Олександр Чемерис, випуск новин.